проходить чемпіонат області серед дівчат 2005 року та молодше з баскетболу. З'їхались команди з міст Кам'янець-Подільський, міста Сатані, дві команди, і місто Полонне. Місто Хмельницький представляє команда ДЮСШ 1 БК «Едельвейс» також двома командами – перша та другий склад. Наразі ми першою командою зіграли дві гри. Першу гру ми обіграли місто Сатані, першу команду, і другу гру ми обіграли місто Кам'янець-Подільський. Завтра в нас гра з містом Полонне та з другою командою нашої школи. Будемо чекати результатів. Ми раді, що відбувся цей турнір. Ви зіграли вже дві гри. Надіємося, найкраще, будемо працювати.